Знаєте, що я люблю так само, як свою маму, Україну і шоколад? Свою роботу. І не тільки. Я люблю ходити в гості. І сьогодні, друзі, програма «Артпростір» знову в гостях, знову на виїзді. А з вами, як завжди, працює творча команда, батарейки в нас зарядження, ще заряджені Денис Бубков та Світлана Вовк. А хто наша гостя, пропонуємо дізнатись звідси цівки. Олександра Казакова – композиторка, авторка, виконавиця, засновниця вокальної студії «Альтер Его», фіналістка телепроєкту «Голос країни 6» та лауреатка міжнародних конкурсів. Гуру для своїх учнів та сильна, чуттєва і відверта співачка, що сповідує культ якісної музики. Отже, Олександра, вітаємо. Вітаємо. Привіт. А як настрій, як справи? Настрій, як завжди, трошки втомлений, але, господи. В тонусі? Це не просто в тонусі, мабуть, осінь, мабуть, є бажання щось творити, створювати нове. До речі, перед початком програми ти зазначила, що осінь – то як стан душі. Ну, насправді, для мене так. Я люблю переживати одночасно як стан якоїсь, мабуть, печалі, так, одночасно відчувати і світлу сторону, і темну сторону, скажімо, цього світу. Це дуже важливо, щоб залишатися у балансі якомусь і шукати якусь суть поміж білого і чорного. А на якій стороні найчастіше музика? На білій чи на чорній стороні? Ну, тут обирає кожен сам. Музика взагалі – це мистецтво, яке здатне показати абсолютно усі емоційні грані. Це, мабуть, єдина річ, яка показує переживання твоєї емоції у часі і саме от найтонші якісь грані. Тобто це справді така фіксація, тому вона дозволяє навіть переміщуватися у часі. Так? Музика здатна зафіксувати, як і інше мистецтво, але у музиці є саме цей емоційний аспект – оживити час. А, окей, давайте, поки ми не скатилися до тотальної філософії, давайте почнемо, Олександр. Ну, вечір же можна, слухай. Давайте почнемо, як то кажуть, за хронологію. Так? Цікаво дізнатися, звідки у вас ця любов до музики, так? Звідки ця, скажімо так, звідки і коли ви зрозуміли, що у вас є вокальні дані? Як це було? Ну, для мене особисто це річ, яка була зі мною завжди абсолютно невід'ємною. Тобто, багато, мабуть, артистів вам розкажуть, що з самого дитинства, так, я там співаю, ходжу туди-сюди. Я росла в дуже непростій сім'ї, у мене були дуже скрутні доволі обставини. І насправді у таких обставинах не займаються музикою. Але це настільки було моє, що іти якось осторонь я не могла взагалі. Я так розумію, що не було можливості займатися музикою. Так, ну, просто були такі обставини, там, і сімейні, і різні. Ну, це подробиці. Суть у тому, що коли мені було 6, моя бабуся, що мене відвела у церковний хор, так, я співала при церкві. Це якісь духовна насиченість така. Також я часто улітку відпочивала у неї у селі. Це вже знайомство з глибоким фольклором. І це все відбувалося в Житомирській області, Новоград-Волинський, де народилася Леся Українка. Тобто лісова пісня, мавка, ліс, природа, уся ця містика. Так, і, звичайно, фольклор. Тобто це дві складові дуже важливі у формуванні взагалі професійного музиканта. Тоді я цього не розуміла, але це лягло в основу того, що потім мене якось збудувало як артиста і як людину, яка створює свою музику. І далі вже так вийшло, що мені було 11 років, коли ми приїхали, хоча тут родилась, ми від'їжджали, я повернулася сюди, і в 11 я сама знайшла музичну школу, сама пішла і просто вже поставила маму перед фактом, кажу, ну, мамо, хочу співати, так? Так, я просто підбирала на слух, на інструменті сама там мелодія, акомпанімент, щось вигадувала, наспівувала. І вже мені просто подарували фортепіано, там зібралися якісь друзі, знайомі. Це було, коли вам було 11 років 11, чи трохи пізніше? 11. 11 саме, коли вже купили інструмент. До цього я просто існувала або це церква, або ще що-небудь, тобто, ну, в різні абсолютно сфери, але вони були якось пов'язані з музикою, я щось наспівувала, я читала віршики з мелодією, ну, тобто, от щось там таке
вело мене, так, мабуть, якесь покликання, так. Ось воно, це слово. Маму ви поставили перед фактом, правильно? Так. Мама не сперечалася, чи все-таки казала, Доню, так краще просто навчайся. Мама розуміла, що мені це потрібно. Ні, вона, я їй дуже за це вдячна, вона не стала якось призупиняти це, тому що вона просто бачила, що це є у мені. І це те, що було таким, насправді, для мене рятунком від багатьох якихось подій, які відбувалися у житті непростих. І музика, як мистецтво, це те, що рятувало мене від такого падіння якогось духом, так? Це те, що мене тримало. Тому це була дуже важлива складова, вона розуміла, що це те, що робить її дитину щасливою. Що ще може бути? І це, наскільки я розумію, було важко не помітити. Звичайно. Коли ти з усіх сил стараєшся зробити своїй дитині якнайкраще, хоч там непросто, ти зробиш усе. І тим паче, що коли ти йдеш правильним шляхом, коли ти робиш правильний вибір, усе навколо збирається так, щоб тобі допомогти. Тому і навчання в музичній школі склалося. Я там поучилася 4 роки насправді, потім вже, не завершивши музичну школу, поступала там в музичне училище наше миколаївське. Тому це, розумієте, коли ти йдеш своїм шляхом по своєму покликанню, ти автоматично будеш від Всесвіту отримувати підтримку. Олександро, ми так зрозуміли, що ви ще граєте на фортепіано, так? Ну, це просто спеціальний інструмент, на якому обов'язково грає кожен, хто займається музикою, так? Бо це основа сольфеджо, теорії. Чи граєте ви ще на якихось музичних інструментах, чи, можливо, хотілося? Гітара, барабани? Насправді не склалося, трошки барабани там, так? З гітарою мені просто дуже боляче, я чомусь пішла стороною. Мозолити пальці не стала, але завжди мріяла грати на трубі. Мені дуже подобається цей інструмент. І з часом, можливо, я вже колись до цього дійду. А як так вийшло, що ви почали писати авторські пісні, власні? Пісні я взагалі писала ще коли вчилася в школі. От тоді, коли я підбирала на слух на інструменті, щось награвала, наспівувала. Може, тоді писала. Навіть збирала якийсь гурт з однокласницями. Щось там. Однокласниці так само співали, чи вони так, грали співали. На чомусь? Дівчатка, деякі училися зі мною у музичній школі. Тобто ми щось підбирали, щось експериментували, ось ж такі. Там, креативні, молоді запальники. Креативні, так, а також поп-культура, там Backstreet Boys, Britney Spears, якісь там яскраві, така американізація, так, якась. І це, звичайно, дуже нас надихало. Тому так і процес був. Тобто ви писали і музику, і текст, усе власне? Насправді я почала займатися музикою, тому що у мене було саме композиторські здібності. Тобто я йшла займатися і вчитися було цьому голові, більш глибоко. Було в голові, це захотілося втілити, правильно? Так, так. Просто щоб хотілося розуміти, як правильно це робити. І конкурси, я завжди на вокальних конкурсах виступала зі своїми піснями. Просто були аранжувальники різні, у мене була ТБК Тетяна Іванівна, яка от у космосі і по сьогодні працює. Це викладач, який дійсно, вона допомагала мені фінансово, знаходили якихось спонсорів, вони писали аранжування, шукали якісь костюми, бо змогу мені затратно, було. Так? Ну так, звичайно, мінімально, але це коштує якихось грошей. Але завдяки цьому її підтримці, і що вона вела мене тоді, я завжди на конкурсах виступала зі своїми піснями. Це був і Обрій Миколаївський, це були там і Крок до зірок київський у Поплавського. Тобто це такі, на той період якраз такі популярні були, які максимально конкурси. А це скільки років вам було? Це вже десь в районі там 11-12 до 14 років. Це були такі. Поки я не в школі, правильно? Так, так. Поки я не вступила до музучилища, це вже мені було 14 років. І з тих пір вже почався трошки інший етап, коли я перестала писати, бо повністю пішла у навчання, я почала вбирати в себе інформацію, вчитися більш глибоко теорії музики. Так? І коли ти вже знаходишся в процесі поглинання інформації, ти не залишається часу, так? Ти заповнюєшся, і потім в якийсь момент, коли вже закінчується навчання, бо після училища в мене була Одеська консерваторія, і потім, коли це все зупинилося, я вже набралася достатньо знань в широкому дуже спектрі, об'ємі, я зрозуміла, що мені просто потрібно це все
випласнути, так? Або викинути навіть із голови, щоб просто обновитися і відкритися для чогось нового і знайти себе у цьому всьому. Тому що коли ти дійсно знайомишся з творчістю великих майстрів, чудової, складної якоїсь музики торкаєшся, ти розумієш, що, о Боже, яка нікчема, що я собі взагалі думала, так? І ти просто вчишся, ти не перестаєш просто якось так замирати перед величчю усього, що вже існує. Але коли в тебе є посили, якесь питання, коли тебе турбує дійсно дуже, коли тобі болить, ти не можеш якраз це те, що наболіло, ви поїхали і виплоснули це все в Києві, правильно? Ну, там був так, це був якраз етап, коли мені потрібно було зробити якийсь великий крок, сміливий. Цікаво те, що українська співачка Тіна Кароль зазначила, що ви трошки схожі, точніше, вона побачила себе у вас. От ви з цим згодні чи ні? Згодні, тому що ми з нею розмовляли на одному професійному, на одній професійній мові. Один професійний рівень. І нам було легко розуміти одна одну. І це все заслуга, можна, ну, не можна сказати, а так, є навчання. Ну, не без цього, але скажу вам, що я дуже відрізнялася від усіх. Я вчилася на специфічній професії. Це хорове диригування, це класичний жанр. Музучилище я закінчувала, суміщала з естрадним співом. А консерваторія – це дуже натована консерваторія. Так? Це оце консервативний підхід до музики, збереження її традицій, основ. Класична школа. Так, саме так. І тому я була якимсь таким зерном, яке намагалася весь час цього всього вирватися. Так? Мені потрібно було щось більше, щось цікавіше, щось ширше. Я взагалі все одно не полишала якогось цього свого естрадного нору. Тому, з одної сторони, так, з другої сторони, ні. Бо Тіна Кароль, вона, наприклад, не закінчувала ніяких музичних вузів. Вона просто вміє працювати з інформацією, вона дуже вміє серйозно працювати над собою, копати дуже глибоко у собі. Тобто вона вміє концентруватися правильно на процесі і шукати індивідуальність свою. Тобто дуже важливо навчитися не копіювати, не бути як хтось. Там от приходять там учні, я хочу співати там як Ані Лорак або там. Ну, до речі, дуже часто є така проблема, і про це обговорювали на багатьох музичних шоу, що ось прийшла людина, вона починає співати кавер якоїсь пісні, і ось голос майже не відрізняється. І тут тоді питання, а де ж оригінал, правильно? Ну так, тому на голосі це один із найважливіших аспектів, щоб була якась абсолютно нова версія, абсолютно нова подача пісні, тому там часто краще заспівати жіночим голосом якусь так чоловічу пісню, або якийсь абсолютно інший жанр контрастний обрати. Тобто тут треба вже придивлятися відносно себе. Але, розумієте, індивідуальність – це дуже така складна штука. Вона вимагає якоїсь концентрації на собі і відрізати себе від ось цієї інформації, яка навколо тебе тебе просто от... А складно було не загубити усю свою індивідуальність на шоу? Коли тренери вимагають щось, вони бачать щось своє? Ні. Якщо в тебе є індивідуальність, то вона є. У мене на той час, коли я йшла на голос, я не можу сказати, що в мене була індивідуальність. Тобто я вона з'явилася пізніше? Я насправді шукала себе, і тому мені було дуже складно, бо я все можу. Є, наприклад, такі там артисти, які працюють в одному амплуа конкретному. Так? Один от, жанр, так? Так, один жанр, у них є такий-то голос, такий-то діапазон, вони собі спокійненько. Так. От мій тембр підходить отак, я буду тільки отак. І от вони в одному образі, в одному амплуа собі працюють з етапу в етап. А у мене це весь час були якісь метаморфози. Тобто я якось... Я так розумію, що ви хотіли просто дивувати і щоб люди не звикали до одного образу Олександри Козакової. Я просто навіть не планувала дивувати. Я скоріше пізнавала сама себе. Я розуміла, що я можу і це, можу і це. Але як зреагують на то люди, да? Тому що той же Вакарчук, він завжди був людиною, яка чомусь весь час підозрювала мене там у тому, що я там недостатньо щира. Хоча це була неправда. Ну, тобто, от він якраз таки такий у склоби дуже чувак, який дивиться на все дуже просто і, ну,
От такий в тебе, така в тебе рубаха, майка, ти такий простий от хлопець чи дівчина, от таким ти й будь весь час. Тобто він не дивиться на, йому здається, що це є максимум щирості. Він не дивиться на те, що творча людина може бути в різних амплуа. І це може бути зовсім нормально, як для актора, як для артиста. А це не буває мистецтво, на вашу думку? Ну, взагалі, я маю на увазі не тільки в музиці. Ну, рок-музика, це, розумієте, у кожного напрямку музики так є своя філософія. І кожен її притримується. Комусь, якщо в тебе маленький діапазон, там в тебе є просто якась тембральна краска, як у Вакарчука, так? На що він може робити акцент? Я отакий от щирий, простий, отакий, як я є. Тік. Я отакий от весілля, да, вперед, гей-гей, та й все, так, все просто. Тому, а є там та ж Тіна Кароль, або я не знаю, взяти більше великих якихось артистів, які завжди перевтілюються у щось нове, вони себе шукають. Але взяти, наприклад, той же феномен нашого часу сьогодні, там, як Білі Еліш. Артистка, яка зовсім молодесенька, але робить, але в неї є дуже чіткий концепт і дуже чітка ідея, яку вона несе, так? І вона показує якби іншу сторону душі людини, щось підсвідоме. Ну, це, звичайно, навіть, можливо, вона ще не розуміє, що це нав'язана продюсерами концепція, бо такий успіх, він не приходить випадково, як це здається, як це намагаються преподносити, там, показувати нам усім, але сама ідея дуже крута, і це важливо бути щирим. Але треба розуміти, на що дивитися, що сьогодні треба. У Миколаєві там, чи в Україні, наприклад, в цілому, ідея самої Білі Еліш або артиста, який може з'явитися з такою ідеєю, все одно тут не зайде. Ну, не так, люблять тут мозги. Цю, так, мозги, щось попроще, там, время і стекло, гей-гей. Ну, тобто, розумієте, це різна ментальність. А про що це може свідчити? Невже українці не готові до такої музики? Тут, розумієте, це треба такий робити великий соціальний зріз, це дуже серйозна робота, це аналіз. Філософія більше. Ну, це навіть не філософія, це насправді те, що формує ринок. Цей проєкт щось вам дав особисто? Особисто дав просто чудовий, просто такий собі бомбезний досвід роботи з класними музикантами, першокласними музикантами. Знайомство, звичайно, з чудовими людьми, там, можливість спілкуватися, іноді навіть радитися по якимось питанням там, з тим же Вані Дорном. Тіна іноді теж йде на зустріч. Звичайно, це не така прям там дружба-дружба, що ти там дзвониш і питаєш, як справи. Як сьогодні день пройшов. Так, але якщо є якісь питання, то взагалі можна звернутися і тобі навіть, можливо, щось відповідять. Так обережно про так. Це сказала. Добре, я пропоную трошечки відволіктися від цієї теми. І я думаю, що нашим як слухачам, так і глядачам насправді дуже цікаво, як розпочинається і проходить твій день. Я просто дуже багато працюю уночі. Я взагалі сова і муза приходить. Ну, це навіть не муза, так просто виходить. Вдень я зі своєю дочкою. Зранку, якось по-творчому, так. Ну, так склалося, так. Зранку я приділяю максимум уваги своїй дитині. Потім я викладаю у коледжі, це також перша половина дня загалом. У другій половині дня я знаходжуся тут, у цій студії, разом зі своїми учнями. Виступаєш десь на якихось сценах останнім часом в Миколаєві, може в Україні? Де тебе можна побачити або почути? Чи, можливо, хотілося б? Я зараз готуюся більше до того, щоб виступати. Я готую великий концерт з симфонічним оркестром нашого коледжу. Це будуть мої українські пісні. Ми зараз пишемо оркестровки, аранжування. І це буде класна музика, як по мені. Я думаю, що вона сподобається. Почнемо спочатку з нашого міста, подивимося, як вона тут зайде. Сподіваюсь, що далі ми на UA Українське радіо Миколаїв обов'язково це почуємо. Ну, я, звичайно, запрошую усіх, усіми силами
щоб зібратися. Мені було б дуже приємно, якби моє місто мене більше підтримувало, ніж воно є зараз. Тому що поки що у Миколаєві, як на мій погляд, такий застой конкретний, вибачте, в музиці. Тому що все, що лунає з великої сцени, у нас сьогодні навіть на День міста, це якісь абсолютно ресторанні хіти, вибачте, або коли заслужена артистка співає «Охрана отмена», то мені якось взагалі сумно. І, чесно кажучи, у такі моменти я відмовляюся приймати участь у концертах або День міста, або ще якихось такого плану, тому що я розумію, що я не можу, не маю чомусь права, бо їм здається, що аудиторії, кому за 30, не цікаві мої пісні, я не можу вийти, наприклад, заспівати свій якийсь матеріал, продемонструвати. Тобто виходить якась така проблема. Або вони вважають, що, наприклад, я повинна робити це безплатно, там, безкоштовно. А тому що я отець Миколаєва. Так, або ну, а там... поїсти та хочеться всім? Ну, просто я працюю. І працюю дуже багато. І я вважаю, що чому, якщо за мою роботу мені можуть заплатити у іншому місці нормально, чому в моєму рідному місці на мені економлять там, або так, вважаю, що це як само собою. Це якась дуже погана звичка і неповага насправді звичка, до артиста. Вона відображається не тільки в музиці. Так, абсолютно на всьому. Я не знаю, тут потрібно це моя відверта претензія взагалі і до усіх. Я знаю просто кожного, так, що стосується там начальника управління культури, там всіх. Я з ними спілкувалася, я їх бачу. І мені не соромно сказати їм, бо я є я. І я окрема одиниця. Я нікого тут не боюся в цьому місті. Ну, зараз я думаю, що може можете не тільки ну як показувати так нам себе, свою творчість, ну завдяки власне вашому репертуару та вашим учням, ви можете ще відповідати на наше таке ось опитування. Це така невеличка традиція нашої програми «Артпростір». Бліц-опитування, коротеньке питання, якомога скоріше, якомога коротше, ну і якщо це... Ну, цього разу, насправді, в нас опитування, яке складається не тільки запитань, тут частіше потрібно буде продовжити вираз. Ну, що? Сподіваюся, поїхали. Що? Перше, я сильна, тому що? Чесно сказати. Ну, бажано чесно. Ми брехню не любимо. Я сильна, думаю, тому що відверта. Я довіряю людині, якщо? Якщо вона дивиться мені в очі. Що ви ніколи не пробачите людині? Я дивилася вам в очі. Я пробачу все, бо я не Бог. Чай або кава? Більше кава все-таки. Як ви рятуєтесь від депресії? Вона взагалі у вас буває? Буває. Буває часто і багато. Є ліки від цього, от ваші особисті? Тільки робота. В чому ваша особливість? У тому, що я не бачу собі особливості. Насправді, я думаю, що просто потрібно задуматись, так? Тому що з боку людині завжди видно і зрозуміло, а коли сам починаєш купатися, так, не докопатися. Так, це правда. На завершення нашої програми ми зараз з Денисом будемо трохи підглядувати, як Олександра займається зі своїми учнями і як розминається та співає. Що ж, друзі, репетиція триває, ну, а програма «Артпростір» вже завершується. Друзі, для вас сьогодні працювали Денис Бобков та Світлана Вовк, і ми ще з вами обов'язково і побачимось, всіх цілую, ціную, всім па-па!